вже не перше тренування проводиш в команді. От взагалі, як прийняли в колективі? Чи все сподобалося? Все сподобалося добре. Мене дуже приємно прийняли в команді, як і гравці, так і тренерський штаб. Тому дуже задоволений. Справді так, тренування, команда вже тренується певний час, так ти тільки от починаєш, наскільки не просто для тебе вливатися в сезон, коли вже от команда трішки на ходу. Трішки тяжкувато, тому що команда вже більше готова, ніж я, але буду потрошки їх доганяти, щоб кондиції були такі ж самі, як і у всіх. Загалом специфіка тренувань, що відрізняється навіть там від попереднього клубу, чи не дуже? Ну так, тут більш все інтенсивно, більш таких бігати багато треба. Ну, потрішки вхожу в режим і буде все добре. Порився в статистиці в тебе. У тебе 3 забиті м'ячі, УПЛ 1, ворота Динамо, і ти переходиш в Динамо. Була дебютна гра тоді в українській прем'єр-лізі. І так вийшло, що одразу забив Динамо Києву ще. Ну, дуже приємно, що перейшов в Динамо. Думаю, той гол нічого так не поміняв. В той момент думав, що може таке статись там недалеко в майбутньому. В той момент навіть так і не думав. Тоді грав за Дніпро і думав, що буде ще довго грати за Дніпро, але так вийшло, що краще, що перейшов у Динамо. Емоції після переходу, так? Що для тебе означає перейти в Динамо зараз? Ну, це дуже великий клуб з великим ім'ям. І тут амбіції команди завжди високі. Хочуть перемагати у кожній грі, і трофеї в них на першу чергу стоять. Тому це дуже приємно, що переходити в таку команду, там, де амбіції на вищому рівні. Розкажи, як саме тривали ці перемовини, як ти дізнався про те, що Динамо Київ тебе запрошує? Ну, агенти зв'язалися зі мною ми і сказали, що Динамо запропонувало до них прийти. Я довго не вагався, там пару днів, і вже зрозумів, що хочу тут грати. Велика конкуренція дуже у тебе на позиції. Що можеш про це сказати? Чи готовий до неї? Та готовий. Якщо не був готовий, я би сюди би не переходив. Буду конкурувати зі всіма, буду старатись, щоб грати чим можна більше. І буде дуже приємно, якщо буду виігрувати у таких гравців в конкуренції. Так само от була нещодавно автограф-сесія, і запитували вболівальники Піхальонка, перш за все, чи очікує він, щоб Валентин Рубчицький прийшов у Динамо. Зараз так ти з ним спілкувався. От хто ще прийняв з команди, от так як Піхальонок, хто найперше ініціативу проявляв? Ну дуже, я дуже добре общаюсь з Ванатом і Вовою Брашко, Русланом Нещеретом. Так що вони дуже зраділи, говорили, щоб я переходив до них. І мені дуже приємно, що мене тут вони, звісно, так зустріли. І вся команда загалом теж дуже добре зустріла. А кому ти першому набрав? І як ти розповів хлопцям з своїм новим однокубником про те, що перейшов? У мене хлопці питали, що, коли, давай, давай. І Вова Брашко, і Ванат. І тільки як я вже підписав контракт з нами, зразу написав хлопцям, вони дуже зраділи. Ти кажеш, Ванат Брашко, ти з ними спілкувався до того саме, от вони переконали тебе перейти в Динамо? Не те, що переконали, але дуже допомогли, як ініціатива теж з їхнього боку була, що так приглашали мене в колектив. Так, і, ну, це теж допомогло мені обрати цю команду. ЗМІ писали, що у тебе був багатий вибір стосовно клубів, куди перейти можна було. Чому саме вибір пав на Динамо? Ну, мені завжди подобалось, як ігрок Динамо, як і клуб Динамо. Завжди там з дитинства болював за Динамо. І як тільки мені предложили перейти в Динамо, то я одразу без вагань зрозумів, що хочу сюди. Повертаємось з дитинства. Улюблений гравець Динамо Київ. На кого рівнявся, на кого дивився? Динамо Київ, улюблений гравець. Та, мабуть, як і всіх, там Андрій Шевченко, Андрій Ярмоленко вже таке. Потім вже свої пішли, там Віктор Цивенков. Тому 15-й номер? Ні. Який предложили, такий взяв. Так, зараз буде кваліфікація Ліги Чемпіонів, потім новий сезон УПЛ. От які у тебе очікування від цих турнірів? Ну, очікування дуже хороші. Так як я в тому році за Дніпро теж ми грали в Лігі Чемпіонів. Трошки не пощастило нам пройти там далі, якісь Єврокубки. Надіюсь, що з Динамо буде більше, як кращі результати, ми там залишились в Єврокубках, а хотілося б ще в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Повертаючись до позиції на полі, так навіть Піхальонок говорив, що у тебе схожий стиль, як Шапаренка. Ти ще з ним не тренувався, але як можеш себе оцінити? Чи дійсно це так? Ну, я не знаю, як схоже. Ну, ми ще грали проти один одного, так що, ну, чуть-чуть похожий, але кожного є трішки щось свого, так що.
Так. Давай так, топ-3 твоїх найкращих скіли і в чому ще треба покращувати себе? Найкращі? Найкращі, мабуть, дриблінг, пас і прийняття рішення. Але найгірше, мабуть, ще досвід більше хотілося б набрати, щоб більш впевненіше грати. І швидкість. І швидкість, ну, більше активність на полі, не зупинятись, коли там вже є гра ще зроблена, є, коли розслабляюся, потрібно до кінця доігрувати. Так само у тебе більше там 7 десятків матчів, так, за Дніпро один офіційних матчах, 3 забиті м'ячі, 9 гольових передач. От не надто забивний, скажімо так, як для півзахисника, бо є, що забувають навіть захисники. От які в тебе враження забивати, і чи хотів би ти більше це робити, чи тобі краще там віддавати передгольові передачі, так, загострювати, але не забивати самому? Ні, ну звісно, завжди приємно забивати. Це завжди класно, коли особливо ти приносиш перемогу команді. Ну, так було, що я не так багато забував, як хотілося, але більше робив чуть другу роботу на полі, яка мені там команді допомагала, а забували вже другі гравці. Ну, зараз це можна виправити. Надіюсь, да, буде краще реалізація.